Тиждень невідомості, закриття магазину та втрата половини продажів. Так початок повномасштабного вторгнення зустрів бізнес Олексія. Чоловік – співзасновник дніпровської компанії з очищення води. Перший час ми не розуміли, що робити. Магазин був зачинений. Ми десь біля тижня очікували на розвиток обставин, що буде далі. А далі Олексій разом із колегами прийняв для себе непросте рішення – повернутися до роботи. Наша сервісна служба спочатку почала їздити, робити виїзди, обслуговувати людей і надавати їм доступ до чистої води. Потім ми, не більше ніж через ще один тиждень, ми відкрили наш шоурум, магазин і продовжували продавати фільтри для води. Їх доставляли готелям, кав'ярням, ресторанам, а також людям додому. Вода людям потрібна завжди. Адже це річ першої необхідності. А чиста вода – це здоров'я і комфорт людини. Це фільтр механічного очищення, який фільтрує усілякі домішки, які не розчиняються води, пісок, іржа. Та компанія працює вже третій рік великої війни. Олексій каже, тримаються на плаву, проте з'явилися інші складнощі. Під час війни ми спіткаємось з труднощами, напевно, обмеженої кількості персоналу, тому що зараз персонал найняти стало важче. Що все обернеться саме так, ще 7 років тому Олексій навіть не замислювався. Тоді він разом із другом створив компанію. За цей час працювали понад 100 постійних покупців по всій області. Вони працюють. І хоч з невеликим штатом у 10 людей, чоловік додає, все одно продовжують працювати. Ми продовжуємо жити, продовжуємо робити свою справу, сплачувати податки і особисто сподіваюся, що у нас скоріше розв'язання військових дій. Наталія Богиня, Даниїл Ніколаєнко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».